Гроші – один із неодмінних атрибутів сучасної цивілізації. Майже всі взаємодії у суспільстві відбуваються із використанням грошей. І сьогодні нам здається, що гроші існували завжди. Проте насправді гроші є досить недавнім винаходом. Більшу частину своєї історії людство обходилося без них. Торгівля відбувалася в натуральній формі. Люди чи племена просто мінялися необхідними товарами, приблизно підраховуючи, скільки часу і зусиль витрачено на їх виробництво. Пізніше, з ускладненням економічних зв'язків, люди почали шукати універсальні цінності, які можна обмінювати на будь-які товари. За даними істориків, майже всі народи світу свого часу пройшли через етап використання так званих мукаючих грошей – свійських тварин, яких можна було обміняти на інші товари. Були і інші товари, які виконували подібні до грошей функції. Наприклад, на території України і сусідніх слов'янських земель широко використовувалися мисливські трофеї – шкурки хутрових звірів, куниць, бобрів, білок тощо. У шкурках встановлювалися ціни, штрафи, розмір данини тощо. Вони стали настільки звичною мірою вартості, що пізніше протягом століть гроші в Україні називали іменами тварин. Більші монети – кунами від куниці, а дрібні – виверецями від вивірки. Врешті-решт, методом проб і помилок люди дійшли висновку, що найзручнішим засобом для обміну є метали, особливо золото і срібло. Тож поступово вони зайняли провідне місце у світовій торгівлі. А для того, щоб купцям було легше розраховуватися між собою, знадобилися калібровані шматки металу, вага яких була відома наперед і підтверджена авторитетною особою. В античних державах єдиним органом влади і авторитетом був сам правитель. Відтак, випуском найперших монет зайнялися царі. Як свідчить грецький історик Геродот, вперше це сталося в Лідії, державі, розташованій у Малій Азії, на території сучасної Туреччини. Лідійці, наскільки я знаю, були першими людьми, які почали карбувати золоті і срібні монети та пустили їх в обіг, і першими, які зайнялися роздрібною торгівлею, повідомив Геродот у своїй історії. Нинішні археологи підтверджують цю інформацію. Перші відомі вироби, які можна назвати монетами, дійсно походять з Лідії і датуються початком VI століття до нової ери. Це невеличкі зливки з електруму, природного сплаву золота і срібла, вагою близько 4,7 грама. На поверхні монет вибита голова лева в оточенні променів. Це символ лідійських правителів. Винахід сприяв значному пожвавленню торгівлі. Його миттєво оцінили сусідні народи, у першу чергу греки. Уже незабаром до карбування монет долучаються грецькі міста та інші держави древнього світу. Саме завдяки грекам ідея грошового обігу досягла України. У VI столітті до нашої ери на узбережжі Чорного моря виникло декілька грецьких міст-колоній, найбільшим із яких була Ольвія, розташована на березі Бузького лиману. Їх мешканці активно торгували з місцевими скіфськими племенами і познайомили їх із грошима. Саме в Ольвії з'явилася одна із найперших у світі бронзових монет. Вона виготовлялася у формі невеличкого дельфіна, мала вагу від 2,5 до 3 грам і широко використовувалася у торгівлі із сусідніми народами. Археологи знаходять олівійських дельфінчиків по всьому Чорноморському узбережжю України, а також вгору за течією найбільших річок – Дніпра, Південного Бугу, Дністра. Пізніше влада Ольвії почала карбувати круглі бронзові монети, традиційні для грошового обігу Греції – оболи, а також срібні статери і драхми. На цих монетах олівійці розміщували важливі для них символи – голову богині Афіни, культ якої підтримувався у місті, орла, що полює на дельфіна, символ Ольвії, що грав роль подібну до нинішніх гербів, колоски, які свідчать про те, що зерно було головним експортним товаром Причорномор'я ще в античні часи. Інші грецькі колонії також випускали власні монети. Проте грошовий обіг у ті часи, судячи з археологічних знахідок, був обмежений переважно вузькою береговою смугою. У глибині континенту на той час грошима іще не користувалися.
О, шановний Елліне, я прибув із повними мішками хутра, шкурок та кількома добрими коровами. Чи цікавить тебе справжній степовий товар? А вже ж, за такий товар дам тобі найкраще вино із Родосу, запашну олію і навіть прикрасу із мілету. А хочеш подивитися на ці мечі? Гостріші за язик спартанця. Ні, я вже втомився від небезпеки. Хочу золота, і не для набігів, а для справи, стабільної, мирної. Хочу вкладати та отримувати прибуток, без ризику для життя. І в що ти, воїне, вкладеш золото? У грецьку галеру чи оливковий гай? Аж ніяк. Я почув про дивовижну річ під час подорожі Борисфеном по землях елітсо-степової Скіфії. Там, у землях майбутнього, з'явився спосіб стати співвласником будинків. І заробляти на цьому. Називається це S1 REIT. S1 REIT – це інвестиційний інструмент, що дозволяє вам стати співвласником дохідної нерухомості від надійного забудовника Стандарт One, творця першої в Україні мережі прибуткових будинків. Ви купуєте сертифікати фонду, а професійна команда управляє об'єктами, здає їх в оренду та розподіляє прибуток серед інвесторів. Це ідеально для тих, хто хоче зберегти і примножити капітал без зайвих турбот. S1 ВДНГ уже працює. Будинок заселений орендарями. Перші дивіденди виплачені. За другий квартал 2025 року дохідність склала 8,43% у доларах. Ідеально для тих, хто хоче отримувати пасивний дохід одразу. S1 Оболонь. Об'єкт на етапі будівництва. Після заселення орендарями ще й регулярні дивіденди. Підійде тим, хто хоче заробити більше на зростанні вартості зараз і отримувати стабільний дохід від оренди в майбутньому. Поріг у входу від $3000. Можна поступово доінвестовувати від 1000 гривень, а згодом обміняти квадратні метри в портфелі на власну квартиру. S1 REIT. Коли твої інвестиції працюють на тебе, як у Ольвії, тільки з реальними метрами та прозорим доходом. Дізнайтесь більше за посиланням під відео. Ситуація почала змінюватися після того, як практично все Середземномор'я потрапило під владу Риму. Разом із римськими легіонерами і купцями по всій Європі поширюються і римські гроші. Переважно це були срібні динарії. Їх знаходять у скарбах по всій території України і далі на схід, аж до Кавказу. Динарії широко використовувалися не лише для торгівлі з Римом, але й у внутрішньому обігу, в результаті чого на них перейшла назва колишньої хутряної валюти – куна. Римське срібло в ті часи було ознакою добробуту, і, звичайно, це не могло залишити байдужими місцевих любителів легкої наживи. Тож серед справжніх римських динаріїв при розкопках знаходять велику кількість фальшивих монет, виготовлених з олова. Нанісши на мапу місця таких знахідок, археологи зробили припущення, що, можливо, на території України існувало декілька центрів фальшиво-монетного виробництва. У 4-5 століттях нашої ери імперія перейшла у фазу занепаду. Якість римських монет різко впала. У них містилося усе менше срібла, що негативно впливало на їхню вартість і авторитет. Тож приплив динаріїв в Україну зменшився, а після падіння імперії і зовсім припинився. Природа не терпить пустоти. Тож римські монети поступово були замінені на гроші нової процвітаючої імперії – халіфату, який виник внаслідок арабських завоювань на території сучасного Близького Сходу, Єгипту, Іраку та Ірану. Для забезпечення торгівлі держава почала карбувати власні гроші – срібні дирхами. Завдяки високій якості металу і торговій активності арабів, дирхами швидко поширилися на території Східної та Північної Європи, в сучасних Україні, Білорусі, Польщі, Балтії та країнах Північної Європи. На кілька століть аж до монгольської навали дирхами стали основою грошового обігу. У часи ранньої Русі уже не динарії, а дирхам стали називати куною. Для зручності розрахунків монети часто розрізали на частини, які називали різанами, і
виверицями. Різана являла собою половинку монети арабського дирхама чи римського динарія. Вивериця – більш дрібну частинку, що могла складати половину чи третину різани. В ті часи, як і тепер, багаті люди любили виставляти свої статки на показ. Правда, яхти і швейцарських годинників тоді ще не існувало, тож вітринами багатства служили жіночі прикраси. Арабський мандрівник X століття Ахмад ібн Фадлан, який у своїх мандрах зустрів купців-русів, розповів, яким чином за виглядом жінки можна було визначити, скільки коштує її чоловік. Якщо чоловік володіє 10 тисячами дирхамів, то він справляє своїй дружині одне намисто з дирхамів. Якщо володіє 20 тисячами, то справляє їй 2 намиста. І таким чином кожні 10 тисяч, які у нього прибувають у вигляді намиста його дружини. Так що на шиях деяких із них буває багато рядів намист, писав хроніст. Наприкінці X століття вперше було викарбовано перші суто руські гроші. Прийнявши християнство та одружившись із візантійською принцесою, Володимир Великий вирішив проінформувати світ про появу нової християнської держави, найбільш ефективним на той час способом – випуском власної монети. Виготовлялося 2 типи монет – златники і срібники. На одному боці цих монет містилося зображення Ісуса, а на другому – самого князя. Написи на монетах повідомляли «Владімір Ассі його злата» або «Сребро» або «Владімір на столі». Саме на цих монетах ми знаходимо найдавніше зображення княжого знака Володимира – тризуба, який сьогодні прикрашає герб України. Ми не знаємо, як називали ці монети сучасники. Письмових повідомлень не збереглося, а на самих грошах у ті часи назви не карбували. Тож златник і срібник – це лише умовні назви, дані сучасними істориками. Перші монети давньої Русі є важливим джерелом історичної інформації. Попри грубість і схематичність зображень, вони дають можливість уявити собі деякі елементи тогочасного побуту. Судячи із монет, парадний одяг князя включав у себе мантію, застібки фібули, щось на кшталт сучасних булавок, колти, головні прикраси, що звисають зі скронь. До певної міри ці зображення дають можливість судити навіть про зовнішність самого Володимира. На думку фахівців, князь був високий на зріст і мав європейський тип обличчя. Крім того, ймовірно, він регулярно користувався послугами перукаря, оскільки на одних монетах князь зображений поголеним, а на інших – з вусами. Здатність карбувати власну монету була дуже престижною для середньовічних володарів, тож після смерті Володимира цю справу продовжили його сини – Святополк і Ярослав. Брати люто ворогували за київський престол, і кожен з них намагався підтвердити свою княжу гідність, у тому числі карбуванням власної монети. Щоправда, на златники у жодного з них не вистачило металу, тож на сьогодні відомі тільки срібники, випущені братами. Святополк, якому вдалося першому посісти київський престол, карбував на монетах власне зображення, а на другому боці – герб, двозуб, один із зубів якого перетворений на хрест. Ярославу ж до кращих часів довелося правити в Новгороді, де він також випустив срібники, зобразивши на них тризуб іншої форми, ніж у батька, із колом на середньому зубі. Проте монети свідчать, що до певної міри він розумів, що поки що не може претендувати на всі княжі регалії. Він утримався від зображення на монетах власної персони, натомість розмістив на них свого небесного покровителя, святого Георгія. Також на монетах Ярослава немає згадки про стіл. Напис на них скромно повідомляє «Ярославле сребро». Ймовірно, на той час справжнім престолом вважався тільки київський. Проте, коли Ярославу Мудрому після кількох років збройних сутичок вдалося скинути брата з київського престолу, він вже не повертався до питання про карбування власних грошей. Так само байдужими до цього виявилися його наступники. Тож на цьому історія київських монет урвалася. Джерела надходження дирхамів поступово пересихали.
До 11 століття поклади срібла, які давала арабським правителям можливість виготовляти гроші, вичерпуються, і монет стає менше. Відтак Русь, яка не мала власних запасів срібла чи золота, починає відчувати дефіцит грошей. 11 століття археологи вважають безмонетним періодом у нашій історії. Звичайно, гроші не зникають зовсім, проте кількість знахідок, які належать до цього періоду, значно зменшується порівняно із попередніми століттями. Відтак Русі довелося заповнювати утворений вакуум самостійно. Саме тоді виник перший прообраз нинішньої національної валюти – гривня. Щоправда, ймовірно, через нестачу технологій її випускали не у вигляді монети, а як ваговий зливок. Назва гривні походить від прикраси, яка мала вигляд розімкнутого обруча. Носили її на шиї за гривку. Пізніше гривнями також почали називати і інші прикраси, зокрема браслети, що носили на зап'ясті. Оскільки у шляхетних і багатих людей гривні були зроблені зі срібла, їх часто використовували для оплати товарів чи послуг, або як нагороду для підданих. Проте у князя чи боярина не завжди під рукою були готові гривні, тож при потребі він міг просто заміняти її певною кількістю срібних монет. Таким чином, поступово гривня стала мірою дорогоцінного металу, причому застосовувалася і як міра ліку, і як міра ваги. Лічильна гривня означала певну кількість монет, через що її назвали гривнею кун. Причому з часом ця кількість змінювалася. В 11 столітті гривня налічувала 25 кун, дирхамів чи динаріїв, а в 12 столітті, ймовірно через те, що монети ставали дрібнішими, на гривню йшло уже 50 кун. Одночасно гривня набувала значення і як міра ваги. Щоправда, на той час загальних стандартів не існувало, тож у кожному місті гривня була своя, і важили вони по-різному. Першою на території України виникла київська гривня – шестикутний зливок срібла, зображення якого сьогодні можна бачити на гербі Національного банку України. Важила вона близько 144 грамів, що дорівнювало половині візантійської міри ваги – літри. Виготовлялися гривні найпримітивнішим способом. В піску чи глині видавлювали ямку певної форми і туди виливали попередньо відважену кількість розплавленого срібла. Звичайно, такі зливки не годилися для дрібних покупок, проте для гуртової торгівлі, міждержавних розрахунків та накопичення багатств вони підходили. Незабаром після київської з'являються й інші гривні. Оскільки єдиних мір ваги на той час не було, вони містять різну кількість металу. Новгородські гривні мали вигляд срібних стержнів і важили більше від київських – близько 205 грамів, що відповідає вазі кельнської марки. Це зумовлено тим, що новгородська торгівля була орієнтована більше на північ Європи, ніж на Візантію. Чернігівська гривня, яка за формою була подібна до київської, проте її кінці були розклепані молотком, так у середньовіччі перевіряли якість металу. Натомість за вагою вона була ближча до новгородської – від 197 до 200 грамів. Протягом значного часу гривня була дуже поширеним і популярним засобом платежу. Коли у 19 столітті в Російській імперії було створено археологічну комісію, яка збирала всі історичні знахідки по території імперії, то гривні з України та європейської частини Росії звозили до Петербургу тоннами, що свідчить про те, що вони були доступні не лише князям і найбагатшим боярам, але досить широко використовувалися населенням. На території Київської держави гривні проіснували до монгольської навали, після чого їх витіснили монети Золотої Орди. Їх карбували у столиці Орди – Сараї, а також у низці інших міст. Монголи мали похідні монетні двори, що дозволяли їм швидко організовувати торгівлю на завойованих землях. Ординська грошова система складалася із двох типів монет – срібних дангів, від яких пішло російське слово «деньги», та назва казахської грошової одиниці – тенге, і мідних пулів. Оскільки іслам забороняв монголам зображувати людей, ординські хани не вміщували на монетах власні зображення, як це було заведено у Європі. Натомість вони містили написи – ім'я хана, назву міста, де карбувалися монети, і епітети. До нього на кшталт «богохранимий» чи «квітучий».
а також рік випуску. Також на монетах, особливо на пулах, могли бути доброзичливі послання до їхніх майбутніх власників чи самих монет, на кшталт «Доброго шляху. Новий пул». Друзі, у нас є амбітна мета – досягнути 200 тисяч підписників на каналі до кінця 2025 року. Ви можете тривалий час нас дивитися і навіть не підозрювати, що не підписалися. Підпишіться на наш канал і розкажіть про нього родичам та друзям, а також поставте вподобайку і залиште коментар під цим відео. Ми дякуємо усім жертводавцям, патронам та спонсорам на Ютубі. Кожна ваша гривня наближає в Україні економічне процвітання та добробут, адже ми не просто робимо відео, а просвіщаємо виборців, які обиратимуть справжніх реформаторів. Допоможіть нам у цьому. Посилання про підтримку ціни держави в описі. Після того, як у 14 столітті Русь позбулася влади Орди і перейшла під руку литовських князів, відродилася традиція власного карбування. Володимир, син литовського князя Ольгерда, який правив у Києві, розпочав карбування власної монети із зображенням церкви, повідомляючи про те, що Русь повернулося християнське правління. Проте цих монет було небагато, і литовське князівство здебільшого використовувало монети, які різними шляхами завозилися із інших регіонів. Починаючи із кінця 13 століття, головним постачальником монет для Східної Європи стала Чехія. Після того, як там відкрили значні поклади срібла, король Вацлав II провів масштабну грошову реформу і створив нову монету – праський гріш. Його назва походить від латинського «denarius grossus» – товстий динар. Ця монета містила близько 3,5 грам срібла 933-ї проби, що на той час було дуже високим показником. Нова щиро срібна монета швидко набула величезної популярності не тільки в самій Чехії, а й у усій Східній Європі, витіснивши майже всі інші гроші, які перебували в обігу. Про її поширення і популярність на території України свідчить те, що ми досі називаємо грошами будь-які платіжні засоби. Крім гроша, в обіг було пущено дрібну монету – парвус, що дорівнював 1,12 гроша. Це дозволило значно розширити сферу використання грошей, оскільки вони стали доступні незаможним верствам населення. Натомість при великих розрахунках почали застосовувати нову одиницю лічби – копу, яка дорівнювала 60 грошам. Трійка Парвус, Гріш, Копа утворила досить струнку і уніфіковану грошову систему, яка проіснувала аж до 15 століття. Пізніше вона також доповнювалася іншими монетами, які карбувалися у Польщі, Литві і Україні. Зокрема, у Львові виробляли монету вагою у півгроша – львівський грошик. Монетний двір у Львові створили у 14 столітті, уже після польської окупації Галичини та Волині та заснування там королівства Руського під польським правлінням. Грошик робився зі срібла високої проби і вирізнявся високою якістю, завдяки чому набув великого поширення на всій території України. Проте йому не судилося довго існувати. Через кілька десятиліть Польща знищила руську автономію, приєднавши ці землі до польської корони, і карбування грошика було припинене. У 19-20 століттях грошикові довелося зіграти певну роль у російській імперській пропаганді. На монетах разом із зображенням Галицького лева містився напис «Монета руська». На цій підставі пропагандисти переконували, що Галицькі і Волинські землі – ісконна московська територія. Якою б зручною грошовою одиницею не був праський гріш, він кінець кінцем повторив шлях всіх монет із цінних металів. Чеські королі, відчуваючи нестачу коштів, почали шукати способи випускати більше монети. Відтак, проби срібла у грошах неухильно зменшувалися. Якщо перші монети, викарбовані на початку 14 століття, містили 3,5 грами срібла, то останні випуски, зроблені у 16 столітті, майже втричі менше. Інфляції гроша сприяли й інші держави, які карбували монети подібного вигляду, але зі значно меншим вмістом срібла. Наприклад, литовський гріш містив всього 2 грами срібла 375-ї проби,
а польський і того менше, через що 5 польських грошей дорівнювали 4 литовським. При цьому корона вживала заходів до того, щоб зберегти вартість випущених грошей на попередньому рівні, попри зниження вмісту срібла. Через це в Речі Посполитій поширилися так звані білонні або неповноцінні монети, ті, у яких вміст дорогоцінного металу не відповідав заявленій державою вартості монети. Прикладом такої монети може бути польська монета в 3 гроші, відома як трояк. В Україні саме цю монету вперше почали називати шегом. Філологи висловлюють різні версії походження цієї назви – від німецького шилінга чи перської монети шагін, які в різні часи діставалися на території України, або від праслав'янського слова сяг, яке означає розмах рук і від якого походить дієслово сягати. Але всі одностайні в одному. Шаг, як грошова одиниця, є виключно українською назвою, оскільки у такому значенні не зустрічається більше ніде. Коли у 1528 році польський король Сігізмунд І вперше випустив трояк в обіг, це була монета з вмістом срібла, який приблизно відповідав вартості 3 тодішніх польських грошей. Проте із часом срібла в монеті ставало все менше, тож вона стала неповноцінною. А до середини 18 століття срібло із трояка зовсім зникло, і він перетворився на мідну монету, яка сама по собі вже майже нічого не коштувала. Подібні ж процеси відбувалися по всій Європі, і вони привели до значних змін у дизайні і функціях грошей. На золотих і срібних монетах номінали ніколи не карбувалися, оскільки їхню реальну цінність визначав вміст цінного металу. Тому у грошовому обігу могли знаходитися будь-які монети, які мали в собі ці метали, незалежно від того, де і коли вони були випущені. Золото і срібло завжди мали свою ціну. Коли з'явилися мідні монети, їх вартість стала уявною, значно більшою, ніж ціна металу, з якого їх зроблено. Відтак виникла необхідність вказувати на монетах номінал, для того, щоб піддані короля розуміли, скільки коштують монети і як їх ціна співвідноситься до ціни інших монет. Саме тому на мідному трояку з'являється номінал – 3 гроші. А українське слово «шах» остаточно набуває значення «дрібна розмінна монета». Пізніше цим словом називали і інші монети, але це завжди були дрібні номінали. Тим часом на зміну праському грошу в міжнародному обігу прийшов талер. Це був загальноєвропейський стандарт великої монети, що містила близько 27 грамів срібла. Назва монети походить від чеського містечка Єхимова, німецькою Йоахисмталя, де розташовувався один із найбільших у Європі монетних дворів. Карбовані там монети називали Йоахимсталерами або просто талерами. Вони були широко представлені у грошовому обігу України, про що часто згадується у тогочасних літописах і документах. Зокрема, найбільш популярними вважалися так звані левкові талери – монети із зображенням лева, які карбувалися у Нідерландах. У 17 столітті, коли московська держава починає усе більше впливати на життя і політику України, на нашій території з'являються і російські гроші. У той час грошова система Московії була представлена переважно дрібними срібними монетами, копійками вагою 0,48 грама. Сировиною для їх виробництва були європейські талери, які привозилися іноземними купцями. Із них робили срібний дріт, нарізали його на дрібні шматочки і розплющували спеціальними штампами із написом «Цар і великий князь усія Русі» і зображенням вершника зі списом. Це і дало монеті назву, яка походить від російського слова «кап'йо» – спис. З одного талера виходило 64 копійки, тож протягом певного часу в Україні використовувалися обидві ці монети. Талер як більша грошова одиниця, а копійка як розмінна монета. Згодом в Московії почали карбувати власні срібні монети, які за зовнішнім виглядом і вагою були близькі до талера і отримали назву рубль. Розмінною монетою стали мідні копійки. Утім, створити стабільну грошову систему Російській імперії не вдалося протягом усього часу її існування.
Безперервні війни вимагали величезних грошей, тож держава постійно вдавалася до різних махінацій для фінансування бюджетного дефіциту. У першій половині 18 століття діяли давно відомими методами зниження вмісту срібла в рублях. Пізніше, коли на ринку з'явилися паперові асигнації, разом з ними з'явилися і відомі нам сьогодні інфляція паперових грошей, викликана тим, що уряд друкував їх забагато. Відтак, для того, щоб підтримувати хоч якийсь порядок у фінансах, кожен цар був змушений проводити грошову реформу і запроваджувати нові рублі замість знецінених старих. Хоча після повної окупації і знищення української автономії грошова система Росії повністю витіснила всі інші. Українці, проте, сприймали російські гроші по-своєму, адаптуючи до звичних назв і систем лічби. Російські рублі в Україні називали карбованцями, а дрібні монети – шагами. Постійної прив'язки до якоїсь конкретної монети ця назва не мала, оскільки часті грошові реформи не давали звикнути до якихось одних грошових знаків. Наприклад, у 18 столітті шагом називали монету у 2 копійки, а на початку 20 століття – півкопійки. Західна частина України, яка потрапила під владу імперії Габсбургів, користувалася іншою валютою – австро-угорською кроною. На вигляд цих грошей до певної міри впливала політична ситуація. У другій половині 19 століття в Австро-Угорщині відбувалися процеси, які отримали назву «Весна народів». У ненімецьких провінціях імперії зростав націоналізм, народи вимагали визнання і дотримання своїх прав. Наляканий численними повстаннями уряд мусив іти на поступки. Однією з них стало позначення номіналів на банкнотах мовами народів, які населяли імперію, у тому числі і українською. Таким чином, австро-угорська крона стала першою грошовою одиницею, на якій була присутня сучасна українська мова. Російська і австрійська валюти проіснували до кінця Першої світової війни, коли обидві імперії розпалися, а Україна проголосила незалежність. Після проголошення незалежності 22 січня 1918 року Центральна Рада ухвалила рішення про випуск власних грошей. Щоб полегшити населенню перехід до власної грошової одиниці, вирішили взяти за основу російські гроші, які на той час були в обігу, застосувавши до них народні українські назви «карбованець» і «шах». Карбованці прирівнювалися до царських рублів та грошей тимчасового уряду і ходили з ними паралельно. Перша українська банкнота мала номінал 100 карбованців і надійшла в обіг на початку 1918 року. За відсутності спеціальних підприємств для виробництва грошових знаків, влада тимчасово використовувала звичайні типографії. Емісійними центрами були типографії Кульженка в Києві та Фесенка в Одесі. Розробляючи дизайн першої української банкноти, художник Георгій Нарбут розумів, що на ній має бути зображений герб держави. Проте на той момент його ще не існувало, тож Нарбут на власний розсуд розмістив по обидва боки від числа 100 два ймовірних варіанти – тризуб Володимира Великого і зображення кущі арбалету, яке за часів Гетьманщини було гербом київського магістрату. Пізніше вибір зробили на користь тризуба, і він вже одноосібно прикрашав наступні грошові знаки України. Власних монет Центральна Рада не карбувала, оскільки не володіла необхідними виробничими потужностями. Тож вирішили зробити дрібні гроші також паперовими у вигляді поштових марок, тільки без клею на звороті. Номінали марок були вказані у звичних для тогочасних українців одиницях – шагах. Вони виготовлялися в друкарні Кульженка блоками по 100 штук із перфорацією для того, щоб їх було легко розділити. Випущено було 5 номіналів – 10, 20, 30, 40 і 50. Оскільки шагом на початку ХХ століття називали російську монету номіналом півкопійки, то карбованець, який був аналогом рубля, ділився на 200 шагів. Одночасно з друком карбованців українська влада міркувала над створенням нової грошової одиниці. Згідно із проєктом Михайла Грушевського, такою одиницею мала стати гривня, яка б дорівнювала половині карбованця і, відповідно, 100 шагам.
Гривневі банкноти почали розробляти одразу за карбованцем ще за часів УНР. А закінчувалася ця робота уже після того, як Українську Народну Республіку змінила Українська держава під керівництвом гетьмана Павла Скоропадського. Гетьман ґрунтовно підійшов до справи грошового виробництва. Він замовив друк банкнот гривнів імперській друкарні в Берліні із застосуванням найсучасніших на той час технологій. Готові гроші доправлялися звідти до Києва німецькими військовими бомбардувальниками. Дизайн більшості цих банкнот був створений Георгієм Нарбутом і має високу художню цінність. Нанесені на них зображення стали основою для побутових назв різних банкнот. Наприклад, першу банкноту у 100 карбованців називали «яєшнею» за помаранчевий восьмикутник у центрі, що нагадував жовток. 100 гривень, на яких містилося зображення селянина із лопатою, називали лопатами, а 500 гривень, де Нарбут помістив алегорію «Молода Україна» у вигляді дівочої голівки, горпинками. Оскільки влада в Україні в ті роки мінялася часто, то кожен новий уряд, прийшовши до влади, не встигав заперечити і скасувати роботу попередників. За кілька місяців майстри не могли навіть переробити кліше для виготовлення банкнот. Так що на надрукованих у Берліні на замовлення Скоропадського банкнотах номіналом 2, 10, 100 і 500 гривень назва держави вказана як Українська Народна Республіка, а на 1000 і 2000 гривень Українська держава. Пізніше директорія, яка змушена була переміститись у Кам'янець, організувала друк власних банкнот у Станіславові, нині Івано-Франківськ. Також до емісії українських грошей долучилися і більшовики. Викравши під час захоплення Києва та Одеси кліше для друку банкнот, вони почали масово виробляти у Москві фальшивки для того, щоб підірвати фінансову систему України. Газети того часу у щоденному режимі друкували відомості про нові гроші, які вводяться в обіг, а також про їхні курси один до одних, які сильно залежали від мінливої ситуації на фронтах. Наприклад, коли армія генерала Денікіна окупувала Одесу, карбованці, видруковані у цьому місті, одразу подешевшали вдвічі, порівняно із такими ж карбованцями київського походження, оскільки ці банкноти були однакові на вигляд, розрізняли їх за серіями. На київських перша буква була К, а на одеських – О. Подібні явища були щоденною реальністю у ті часи. І навести порядок та одноманітність у грошовій системі жодному із українських урядів так і не вдалося. Зате це досить швидко зробили більшовики, щойно остаточно затвердили окупацію України. Українські гроші були негайно заборонені, а за їх використання призначили суворі покарання. На деякий час було допущено обіг лише фальшивок, надрукованих в Москві, які відрізнялися від українських серіями. Також дозволили використовувати паперові 50 шагів як поштові марки. Натомість імперські рублі протягом деякого часу іще перебували в обігу, поки не були повністю замінені на радянські банкноти. За 8 років безперервних війн, революцій та повстань і національно-визвольних рухів економіка колишньої Російської імперії дійшла до повного занепаду, а гіперінфляція перевищила усі розумні межі. Тож, коли у 1922 році більшовикам вдалося знову підкорити більшість новоутворених держав, гроші не коштували вже навіть того паперу, на якому були надруковані. Тож протягом 1922-24 років знадобилося провести декілька грошових реформ, у ході яких рубль був деномінований у 50 мільярдів разів. З моменту окупації більшовиками України до початку 90-х років ХХ століття в Україні ходили тільки радянські рублі і копійки із перервою на роки Другої світової війни, коли Україна перебувала під німецькою окупацією. У цей час українські землі знов було поділено. На більшій частині території німецька влада створила Райхскомісаріат Україна із центром у Рівному. Там же створили Центральний емісійний банк України, який зайнявся випуском грошей під назвою «Карбованець». Натомість Галичина була відділена від решти українських земель і приєднана до Генеральної губернії, утвореної на окупованих територіях Польщі.
Це територіальне утворення мало власну валюту – злотий, випущений окупаційним емісійним банком Польщі. Одночасно, завдяки зусиллям українських повстанців, в Україні з'явився і аналог національної валюти. Українська повстанська армія приймала пожертвування від місцевого населення і взамін видавала своєрідні розписки про внески в бойовий фонд із указанням номіналу в карбованцях. Згодом на територіях, які контролювали повстанці, ці папери використовувалися як грошові знаки. Місцеві мешканці називали їх бофонами, скорочено від бойовий фонд. В розпал визвольної боротьби вони були поширені на значних територіях від Галичини, Буковини, Волині, Українському і Білоруському Поліссі. Єдиної форми бофонів не існувало. Вони мали різний дизайн у різних підрозділах УПА. Крім того, були випуски, які здійснювалися до певних дат, наприклад, до Різдва. Загалом відомо кількасот різних видів бофонів. Найбільш відома так звана Волинська серія, малюнки до якої виконав відомий український художник, боєць УПА Ніл Хасевич. Після того, як у ході Другої світової війни німецька окупація України знову змінилася на російську, карбованці Райхскомісаріату припинили свій обіг. Натомість бофони проіснували набагато довше, до 1954 року, коли спротив УПА остаточно придушили радянськими каральними органами. По війні у Радянському Союзі було проведено дві грошові реформи у 1947 році і 1961 році. Після цього у грошовому обігу Радянського Союзу на 30 років запанувала стабільність, підтримувана директивним ціноутворенням. Останню радянську реформу на початку 1991 року здійснив тодішній голова уряду Валентин Павлов. Вона мала відверто конфіскаційний характер, позбавила багатьох людей їхніх заощаджень і остаточно підірвала довіру до радянського керівництва. В кінці 80-х років економіка СРСР досягла межі своїх можливостей. На країну одна за одною накочувалися хвилі дефіциту найнеобхідніших товарів – мила, цукру, масла тощо. Відтак у союзних республіках ширилися заклики перестати годувати Москву. Місцева влада, реагуючи на ці настрої, почала вводити обмеження на вивіз товарів до інших республік. Це стало першими практичними кроками до майбутнього розпаду Радянського Союзу. У листопаді 1990 року мешканцям України разом із зарплатою чи пенсією почали видавати так звані картки споживача. Вони являли собою аркуші паперу, розкреслені на прямокутники із указанням грошових номіналів. 1 карбованець, 3 карбованці, 5 карбованців тощо. Ці прямокутники були першими українськими купонами. Відтепер на території України не можна було купити продовольчі та споживчі товари тільки за радянські рублі. До них треба було додати картку споживача. У такий спосіб від українського споживчого ринку відсікалися мешканці інших республік, які таких карток не мали. Початково на купонах друкувалися також позначки областей: Дон – Донецька, Хар – Харківська тощо. Це відкривало шлях до товарного сепаратизму уже всередині самої України. Проте уряд швидко розпізнав небезпеку і припинив цю практику, запровадивши єдину форму карток для всієї республіки. Порядок використання купонів був таким. Продавець приймав гроші в оплату за товар і відрізав від аркуша купони на таку саму суму. Копійки округлялися. Тобто, якщо товар коштував 3 рублі і 50 копійок, то треба було сплатити цю суму грошима і віддати купонів на 3 карбованці. На відміну від шагів, початку століття купони друкувалися без перфорації, так що їх не можна було легко відірвати. Нарізати їх вдома також не дозволялося, оскільки відрізані купони вважалися недійсними. Тож усі продавці і касири в Україні озброїлися ножицями і почали стригти купони, що призвело до того, що і без того довгі черги за найпростішими товарами зробилися і ще довшими, і повільнішими.
Усього кілька місяців знадобилося для того, щоб зрозуміти, що одноразові купони – непрактичний і громісткий інструмент. Тож влада УРСР вирішила вдосконалити його шляхом випуску багаторазових купонів. Вони уже були схожі на гроші, мали вигляд спрощених купюр з указанням номіналів. Використовувати їх планували так само, як одноразові. Кожен громадянин мав отримати зарплату в рублях і купонах і потім розплачуватися в магазинах одразу 2 засобами. Утім, події на початку 90-х розвивалися настільки стрімко, що плани доводилося змінювати на ходу. Запровадити нову купонну систему не встигли, а вже надрукованим купонам довелося зіграти більш почесну роль – стати першою валютою відновленої української держави. У серпні 1991 року представники партійної верхівки і силових відомств СРСР здійснили спробу заколоту із метою згортання реформ і знищення суверенітету республік. Заколот не вдався, і вже наступного дня після його провалу Україна проголосила незалежність. Це поставило перед керівництвом новоствореної держави багато важливих задач, однією з яких було забезпечення стабільного грошового обігу. Подальші події багато в чому повторювали історію 1918-21 років. Росія звично заходилася шантажувати українське керівництво і перекрила постачання грошової маси. Тому на початку 1992 року виникла необхідність її поповнення власними силами. Технологій для друкування власних грошей в Україні не було, і не було часу для того, щоб замовити друк за кордоном. Тому вирішили запустити в обіг уже наявні багаторазові купони, які, хоч і не дотягували за якістю до справжніх банкнот, та все ж таки містили на собі позначення номіналів і прості захисні елементи – водяні знаки і сітчастий орнамент, який ускладнював їх підробку на ксероксі. Карбованці ввели в обіг 10 січня 1992 року, паралельно до російського рубля і на рівні із ним. На першому етапі 25% зарплати видавали карбованцями, а решту рублями. Згідно із постановою уряду, харчові продукти в Україні можна було придбати лише за карбованці. Таке рішення зумовлено тим, що республіки щойно розпущеного СРСР провадили різну економічну політику. Росія у цей час започаткувала рішучу лібералізацію цін, що миттєво прискорило інфляцію. Одночасно значно зросли зарплати росіян. Відтак ціни в Україні, де уряд продовжував державне регулювання, виявилися набагато нижчими, ніж в Росії. І українські магазини та ринки наповнилися окупантами, росіянами, які вимітали з прилавків дешеві для них товари. Протягом весняних місяців 1992 року емісія карбованців прискорилася. Їх доля у зарплатах щоразу збільшувалася. До літа всі виплати вже проводилися у карбованцях, а з 12 листопада 1992 року Україна остаточно вийшла із рублевої зони, оголосивши єдиною валютою на своїй території карбованці. Фахівців з ринкової економіки радянські виші не готували, тож реформами в Україні займалися люди, які отримали комуністичне виховання і освіту. І не дивно, що монетарна політика держави миттєво вийшла із-під контролю. Отримавши можливість друкувати власні гроші, уряд скористався нею повною мірою. Відтак, уже через кілька місяців після впровадження карбованця, його вартість почала сильно відставати від російського рубля. Україну накрила гіперінфляція. У 1992 році вона перевищила 2000%. І далі тільки розганялася. Завдяки цьому виготовляти власну монету на заміну радянській не довелося. Карбованець настільки стрімко дешевшав, що ніякі більш дрібні одиниці йому вже не були потрібні. Навпаки, через надмірне знецінення Національному банку доводилося регулярно виводити з обігу дрібні купюри. У 1996 році, коли карбованець завершив своє існування, найменшою банкнотою, що перебувала в обігу, була 1000 карбованців.
І якщо у 92-му році середній курс долара в Україні складав близько 200 карбованців, то на момент впровадження гривні близько 180 тисяч карбованців за долар. Поки купонокарбованець брав на себе наслідки загальної економічної некомпетентності, Україна поступово готувалася до впровадження нової грошової одиниці – гривні. Робота над цим проєктом розпочалася іще у Радянському Союзі. У березні 1991 року ініціативна група активістів Народного руху запросила до співробітництва художників Бориса Максимова і Василя Лопату. Вони створили перші ескізи українських банкнот, розмістивши на них портрети видатних українців та зображення знакових будівель. Вже у травні 91-го року ці ескізи показали тодішньому голові президії Верховної Ради України Леоніду Кравчуку. Він був здивований такою активністю, оскільки про жодну незалежність України тодішнє комуністичне керівництво не думало. Проте принципово проєкт схвалив, лише обережно зауваживши, що розміщення на 50-гривневій банкноті портрета Михайла Грушевського є передчасним. Комуністична влада не любила Грушевського як провідного ідеолога української незалежності. Утім, уже через кілька місяців, у вересні 91-го року, Кравчук, можливо, несподівано для самого себе, став керівником незалежної України. І питання про створення гривні стало в практичну площину. Також уже можна було не непокоїтися через Грушевського. Дизайн нових банкнот завершили і друк замовили за кордоном. Банкноти номіналом від 1 до 20 гривень виготовила канадська фірма Canadian Banknote Company, а 50 і 100 гривень британська Delaware. Власної валюти для оплати їхніх послуг українського уряду не вистачило, оскільки Москва присвоїла усі радянські активи. Тож уряду довелося позичити $30 мільйонів у Чорноморського морського пароплавства. Натомість монети вирішили виготовляти в Україні. Луганський машинобудівний завод розробив необхідне обладнання, а науковці з Інституту проблем лиття – спеціальні сплави. На перших ескізах нові монети називалися шеками, відповідно до традиції, закладеної на початку іще ХХ століття. Проте пізніше усе ж таки імперсько-радянська звичка взяла гору, і вони отримали російську назву – копійка. Уже у вересні 1992 року із-під пресу вийшли перші 25-копієчні монети. Уже до кінця 92 року Україна мала нові грошові знаки. Проте Національний банк і уряд усвідомлювали, що в умовах гіперінфляції новенькі банкноти і монети дуже швидко знеціняться. Тож повноцінну грошову реформу відклали до того моменту, поки державні інститути навчаться проводити зважену монетарну політику і доведуть рівень інфляції до прийнятного рівня. На виконання цієї задачі знадобилося 4 роки. Тільки 25 серпня 96-го року президент Леонід Кучма видав указ про проведення грошової реформи. На той час, як, власне, і зараз, довіра населення до будь-яких дій уряду була дуже низькою. Тож повідомлення про грошову реформу викликало паніку. Громадяни України і ще пам'ятали Павлівську грошову реформу і боялися, що влада знову їх пограбує. Втім, Національний банк під керівництвом тодішнього голови Віктора Ющенка добре підготувався до реформи і провів грамотну інформаційну кампанію, завдяки чому панічні настрої вдалося швидко погасити. Населення запевнили, що жодних конфіскацій реформа не передбачає, тільки заміна грошових знаків на інші. За 100 тисяч карбованців їх власник отримував 1 гривню. Кожен громадянин міг обміняти в банку будь-яку суму. Щоправда, обмінні пункти зараз міняли тільки 100 мільйонів карбованців, що тоді відповідало 1000 гривень, або це було близько $670. Тож, якщо була така потреба, доводилося зайти до банків декілька разів. При цьому карбованці залишалися в обігу ще 2 тижні, тож більшості небагатих українців обмін взагалі не знадобився. Вони просто витратили усі наявні у них карбованці в магазинах.
У результаті грошова реформа пройшла організовано і, крім короткого нападу паніки, ніяких неприємностей не завдала. Надалі Національний банк вирішив більше не покладатися при виготовленні готівкових грошей на іноземних підрядників. Протягом кількох років в Україні з'явився власний банкнотно-монетний двір. І сьогодні Україна є єдиною, крім Росії, пострадянською країною, яка володіє повним циклом виробництва грошових знаків. Наявність власної виробничої бази дала можливість Національному банку працювати над змінами дизайну грошей і посиленням їх захисту. Сьогодні ми користуємося вже 4-тим поколінням банкнот, яке радикально відрізняється від перших, видрукованих у 1992 році. Нова українська валюта, хоча й була набагато міцніша, ніж карбованець, усе ж таки не прославилася своєю стабільністю. Світові та внутрішні кризи призвели до того, що протягом свого існування вона значно втратила у ціні. І якщо у 1996 році курс долара в Україні складав 1,8 гривні, то перед початком повномасштабного російського вторгнення уже 28 гривень і 40 копійок. А на серпень 25-го року долар коштує вже близько 41,5 гривні. Таким чином, за 28 років свого існування гривня подешевшала відносно американської валюти у 23 рази. І, скоріше за все, на цьому падіння гривні не зупиниться. Війна завжди примушує держави вдаватися до грошової емісії і девальвації національних валют. І Україна у цьому відношенні не є винятком. Тож, скоріше за все, після закінчення війни на Україну чекає нова грошова реформа, у ході якої вартість гривні буде збільшена. І, ймовірно, Національний банк уже розпочав підготовку до неї. У вересні 24-го року до Верховної Ради подали законопроєкт про перейменування розмінної грошової одиниці з копійки на шах. Національний банк обґрунтовує таку зміну тим, що копійка є питомо російською назвою і одним із атрибутів руського міра. Сьогодні її використовують у своєму грошовому обігу, крім України, лише Росія і Білорусь, а також Придністров'я. Відтак, перехід на суто українську назву «шах» дозволить розірвати і ще одну нитку, яка пов'язує Україну із колишньою імперією. Зараз через інфляцію гривні копійки майже повністю вимиті з обігу. І якщо Верховна Рада погодиться із пропозицією НБУ, вони більше не повернуться. Коли прийде час випускати оновлену, більш вартісну гривню, її мають доповнити вже не копійки, а шахи. Ми уважно читаємо ваші коментарі. Напишіть під відео, чи пам'ятаєте або чи тримали ви в руках перші карбованці, або ще тоді їх називали купони незалежної України. У створенні цього відео висловлюємо подяку Зинаїді Зразюк, завідувачці науково-дослідного відділу нумізматики Національного музею історії України, Андрію Бойко-Гагаріну, старшому зберігачу фондів музею грошей НБУ. Це відео створено за сприяння Національного фонду на підтримку демократії НЕД. НЕД може не поділяти поглядів та думок, що висловлені у відео. Підтримайте поширення якісного україномовного відео від Ціни держави. Підпишіться на канал, залиште коментар під відео та поставте вподобайку.